Дводенний всеукраїнський чемпіонат зі змішаних єдиноборств ММА зібрав 170 спортсменів з 23 областей країни. Серед них і Євгеній Коляденко. Хлопець тільки-но з бою відправив суперника у технічний нокаут. Відчуття хороші, бій пройшов вдало, нескладно. Заряджаємося на наступний бій. Плануємо взяти перше місце. Разом із Євгенієм із Черкас приїхав його тренер В'ячеслав. Чоловік ділиться. До цього чемпіонату його команда готувалася 3 місяці. Було 2 збори. Напрацьовували технічні елементи, фізпідготовку. Також немаловажно це ментально бути впевненим в своїх силах. На ринзі і Мілан Ніколенко. Він приїхав до Дніпра з Кіровоградщини. ММА присвятив 7 років. Подобається саме змішні єдиноборства. Це спорт, в якому все залежить лише від тебе. Коли ти зайшов вже в центр октагону, тоді лише ти можеш вибороти перемогу. Підтримати товариша Мілана приїхав чемпіон Кубку світу з ММА Іван Куелару. Я його друг, скажімо так, ми там виступали разом колись, виступали на татамі. Від нього, ну, чесно сказати, ну, дуже класно. Він, бачу, підтягнув стойку, б'є хорошо і дуже уверено, скажімо так, цей бой взяв. 3 роки поспіль українці ставали першими на чемпіонатах світу зі смішаних єдиноборств ММА, відзначає президент Національної федерації Сергій Самойленко. Всі хлопці знайомі, майстри, чемпіони. Хотів би ще підчеркнути, тому що хлопці стали вже 3-й рік підряд чемпіонами світу. Тобто ми перші, ми все время перше, друге місце. Тому ми готуємося знову в цьому році їхати в Ташкент, в Сербію. Думаю, ми будемо, як звичайно, кращими. На чемпіонат Європи поїдуть фіналісти змагань. Серед них і киянин В'ячеслав Галенко. Я хочу подякувати тренера та весь спортивний клуб за допомогу в підготовці. Дякую. Дуже радий відібрався на чемпіонат Європи. Будемо далі працювати та перемагати. Чемпіонат закінчили почесним нагороджуванням. Серед призерів і дніпровські спортсмени. 3-є місце у середній ваговій категорії виборов Олександр Драч. Провів 2 плотних бої, але, на жаль, за деяких помилок не зміг зайняти 1-є місце. Скажи, емоції 3-го місця? Емоції неймовірні. Неймовірні, насправді, прекрасно. Це мій перший чемпіонат України взагалі. Далі все попереду, далі тільки краще. Дніпропетровська команда стала однією з найкращих серед молоді. Загалом наші спортсмени виборють 3 золоті, 2 срібні та 7 бронзових медалей. Наразі борці активно готуються до чемпіонату Європи, аби вже цієї весни показати світові українську силу та стійкість. Данил Ніколенко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».